Вітаю на каналі Агролюбитель. Зима – найкращий час заготовляти дрова. Але крім заготовки, їх ще потрібно сушити. І от вирішив складати таким от способом. Колись я так робив, коли палив дровами, був котел на дрова, то я таких куб чи пірамід наскладував 2-3, коли купляв дві машини дров. Цього року купив одну машину дров, помаленьку рубаю і вирішив показати, як складаю, щоб вони дуже добре сохли. Наніс два листки шифера. Шифер старий, звичайно, пізніше під вагою дров потріскає, але це старий шифер, його не шкода. Це для того, щоб дрова не мокріли від землі. Довжина десь метрів 2,5-3. Ширина десь 1,20-1,30 м. І от складаю спочатку по кругу один ряд так, другий поперечно, так, поперечно, так, поперечно. І так за порядком. Коли наскладую по контуру, тоді закидаю вже дрова всередину. Робота не складна. Єдине, що для того, щоб вийшли краї рівні і взагалі по контурі було менш-більш рівно, то потрібно вибирати прямі рівні, прямі рубанці. А вже всередину йде все підряд. Зняв це початок, але в продовженні буде постійно вона підніматись. Ну і так до тих пір, поки не наскладаю всі дрова. Такий от розмір буде метрів 1,5-2 висоти, а потім після 2 метрів піде на звуження. Це для того, щоб нічим не накривати, а просто дощова вода буде просто по краях стікати, а всередина не буде замокати. Тому в продовженні відео буде пірамідка рости догори. Шар за шаром складаю дрова. Вже десь 1,40-1,50 м наскладав. Геометрія така собі, відносна. Отак по контуру, а всередину як получиться. Щось говорити про об'єм я не буду, тому що складаю таким способом, щоб було багато вільного місця для того, щоб дрова сохли, потрібно, щоб вітер їх продував. Відповідно, це все навхрест складено, середина взагалі їжаком накидана. Відповідно, про об'єм мова не йде. Ще поки дозволяє висота, 2-3 шари буду складати таким самим способом, а вже ближче 2 метрів почну робити верх на звуження, так, щоб не замокало. Продовжую складати дрова. Отак виходить. Драбина має 1,80 м, то вже сантиметрів 40-50 вище драбини. Ну, скоро буде 2,5 м. Йде на звуження. Ще сантиметрів 50-60 до гори. Чим раз вужче і буде кінець. Закінчив складати дрова, 3 з плюсом метри висоти, вище за гараж і майже до дротів трохвазних моїх. Отак це все складено, останніх півметра суцільно, це для того, щоб не замокало.
Сподіваюсь, цей спосіб буде комусь цікавий і корисний. Тому свої думки пишіть в коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за увагу.